усі священнослужителі, вони будуть проводити освячення пасок у світову день. І це не стосується комендантської години. Комендантська година як була, так і буде. І у цей час, у час комендантської години, не буде освячення пасок, не буде проводитись служби у церквах. Тому це теж той досвід, який ми перейняли з минулого року. І хочу подякувати усім нашим священнослужителям, які відгукнулись на цю пропозицію, і будемо також працювати далі.